У Хмельницькому майже 2,5 мільйона гривень витратять на майданчики з контейнерами для зберігання піщано-соляної суміші взимку. Як ви думаєте, це чергове марнотратство чи реальна необхідність для міста? Я взагалі як водій можу сказати одне, що мене більше турбують дороги. Те, що в них дуже багато ям. І це мене дуже бентежить. 2 мільйони – це багато, я розумію, але можливо, можна знайти менше. Треба це питання вивчити, я не можу сказати конкретну думку. Якщо це буде ящик дерев'яний для зберігання і така ціна, то трошки це марнотратство. Це заборонено в світі. Вже є інші суміші, які кладуться. По-перше, це для взуття. По-друге, це шкодить. Шкодить для машин, шкодить для тварин, яких вигулюють. Яка ж може бути суміш? Це вже весь світ відмовився. Я думаю, що необхідність. Нам же треба якось далі жити. Комфорті. Якщо їх встановлять в достатній кількості, допустимо, на таких відрізках доріг, які справді страждають від ожеледиці, я вважаю, що це нормально. І 2,5 мільйони гривень, звичайно, залежно від того, яка кількість, але менш з тим вони не дешеві. Я не цікавилась, не знаю, скільки насправді це реально коштує і скільки вписують в кошторис. Тому, мабуть, ми автомобілістам це було б дуже добре, але якби були реальні ціни. Я думаю, чергове марнотратство. А чому? Тому можна було б на щось краще їх потратити, чим на дорожки. У нас, в принципі, є ці урни з піском, тому нехай би було б так, а ці гроші десь пустити в правильне русло. Я вважаю, що це не на часі, тому що до цього було місце для зберігання. І я вважаю, зараз можна почекати і зберігати, як було раніше, і вже після війни, коли будуть кошти на нове обладнання, тоді вже встановлювати нове. У Хмельницькому майже 2,5 мільйона гривень хочуть витратити на майданчики з контейнерами для зберігання піщано-соляної суміші. Як ви думаєте, це чергове марнотратство чи реальна необхідність для міста? Під час війни, напевно, не на часі.